У пологах люди скаржаться на дії працівників місцевої газової служби. Пологівців від'єднують від системи газопостачання без жодного попередження. День підсумки розповідав в телевізійному сюжеті історію кількох пологівців. Людям вже кілька тижнів доводиться сидіти в холодних домівках через відключення блакитного палива. Це Тетяна Феченко, мешканка будинку номер 15 на провулку Милий. Газ у її оселі відрізали ще у серпні, не попередивши господиню, яка була вдома. Сказав, утічка газу. Він навіть нас не позвав. Відключенню передувала заміна лічильника. Старий визнали непридатним 2 роки тому. До моменту від'єднання Тетяна Федорівна користувалася тимчасовим приладом. Від газовиків не було жодних повідомлень. Після того, як газ мовчки відрізали, у вересні повідомили – купуйте лічильник. Жінка прилад придбала, оплатила установку, послуги зварювальника, але лічильника так і не побачила. Лише після нашого сюжету прилад встановили. Днями пенсіонерці після кількатижневих спроб подати заявку на підключення газу це вдалося. Та блакитного палива у будинку немає. Досі. Холодно в хаті, вечором взагалі не помитися, не де нічого. Їсти ж теж на електропечці, платю бешені гроші за це, що я платю, готовлю електропечки. Чайник і електропечка. А це мешканки будинку номер 2 по вулиці Щасливій у Пологах. Вже 3 тижні у їхніх квартирах немає газу. Ну, так просто з'ясувалося, що у нас вже немає газу. Коли ми почали звертатися в Горгаз, то нам пояснили тільки те, що ми повинні дзвонити в контактний центр. В контактний центр – це не так просто додзвонитися. Відключення газу відбулося під виглядом аварійної ситуації, як у випадку пенсіонерки. Це формальна версія місцевих газовиків, переконані пологівці. Її використовують, щоб пришвидшити процес заміни лічильників. Встановити новий обліковий прилад тут мали у квартирі сусідки пані Олени, пологівчанки Наталії. У них спільний газовий вузол. Господарі квартири не чинили спротив, лише попросили газовиків провести заміну приладу після закінчення терміну самоізоляції. На той час жінка хворіла на COVID-19. Вони сказали, добре-добре, і все, на тому розмова закінчилася. Ну, ми заспокоїлися, думаємо, ну, нехай приїдуть пізніше, ми домовимося, це не проблема, в принципі. Наступного дня ми вдома, все добре, я собі готую чай і чую, що у мене зник газ, він пропав. Я кажу чоловіку, нам відключають газ. Чоловік вийшов, він з балкона, з ними говорив, ось труба, вони тут працювали. Він у них запитав, хлопці, а що ви робите? Вони відповіли, а ми тут з'єднання перепаковуємо, у вас тут виток газу. Він спитав, газ буде? Вони кажуть, да, буде, все нормально. Вони мовчки поїхали, ніхто навіть не постукав у двері, ніхто навіть не прийшов, не зателефонував, не записку не залишив. Невже це єдиний метод пришвидшити процес заміни лічильників? Запитує ще одна пологівчанка Ольга Крат. Жінці також довелося майже 2 тижні просидіти без газу. І знову версія з аварійним витоком. І знову ситуація пов'язана із заміною лічильника. Його жінці хотіли встановити у п'ятницю пізно ввечері. Вони хотіли прямо в 8 вечора, в п'ятницю. Це було в нас, наверное, 16-те, чи яке там число, десь, да, 16 жовтня, переварити 8 вечора. За 2 години вони б сказали, що вони справились. Ну, я вважаю, що це дуже пізно вже, і дитина 8 років, яка лягає в 9:50 спати, а будуть посторонні люди варити. І варить уже темно, у нас не світла нема, не в під'їзді, не біля під'їзду. Ми сказали, давайте вже наступного дня, там, суботу. І повинні були якби в суботу приїхати, ну, в суботу ніхто не приїхав. Ну, і в суботу після 18 вечора, да, там 18 чим-то, нам просто газова служба приїхала і зрізала на вулиці кран. Ольга Крат могла б і досі бути без газу, як інші герої цього сюжету. Адже додзвонитися у контактний центр і подати заявку в Пологівський міськгаз не вдавалося. Жінка рушила у газову службу міста Токмак за 50 кілометрів. Там телефон був приймальний, і ми позвонили приймальню, секретар якби вислухала мене на місці, сказала, нема ні їхнього начальника токмацького, ні головного інженера, що на місці їх немає, вони десь на виїздах. І вона нам подзвонила у цей контакт-центр, що знаходиться в Токмаку, і попросила, щоб вони нас прийняли. Це спасибі їй, цьому секретарю токмацького відділення, якби не вона, то в нас, наверное, ну, до сих пор і заяви б не було написаної. Пологівці обурені, щоб хоч якось вплинути на ситуацію, звертаються у різні інстанції. На гарячу лінію Кабміну, в Офіс президента, Запорізьку облдержадміністрацію, пишуть листи в Національну комісію з питань енергетики та регулювання тарифів. Жодних коментарів у Пологівському міськгазі не надають. На декілька слів можемо поспілкуватися? Сергій Олександрович. Люди називають такі дії працівників Пологівського міськгазу свавіллям.
Ну, може, це залежить від нашого руководства Пологівського газу, тому що Токмацький сказав, що це тільки у вас в Пологах робиться. Не думай, що люди, да, хай там, може, у нас така ситуація, ми не впустили їх 8 вечора, то, мені кажеться, всі повинні людьми оставатися на будь-якій должності і в будь-якому якоїсь ситуації, можна це договоритися. Пологівці через соціальний патруль звертаються до всіх відповідальних з проханням роз'яснити ситуацію і сподіваються на якнайшвидше її вирішення.